На території Мостівської громади протягом 2 місяців триває незаконна вирубка дерев, зокрема дубів та акації, розповідає місцева жителька Євгенія. Каже, протягом тижня подала 3 звернення до поліції. Перше звернення я зафіксувала на 13 дубів. Коли їхала до себе на поле, побачила, що буквально свіжесенький дуб спиляний, я викликала поліцію, через сайт «Екозагроза» зафіксувала це все, мені вже надали суму збитків. Друге звернення в мене було на 30 дерев і третє звернення в мене було на 105 дубів. По першому зверненню 274 тисячі, по другому зверненню 165 тисяч і по третьому зверненню 311 тисяч. Це те, що надали мені відповіді екологи. Неподалік поля голови фермерського господарства Миколи розташована лісосмуга. Чоловік говорить, у червні 2024 року помітив – ліс вирубують масово. За його словами, вирубка дубів у лісосмугах надалі може вплинути на врожайність. В степу, коли немає нічого, піднімається буревій пильний, поляка дуже проходить через це поле, а так було б воно задержувало і не давало б цій пиляці підніматися і не робити ерозії в землі. Коли ми почали обкоси робити вокруг поля, трактор, тобто комбайн, плутався між деревами, які були звалені. Не дерева, а там рештки дерев, потоптана пшениця, нанесений ущерб. За словами держекоінспектора Південно-Західного округу у Миколаївській та Одеській областях Володимира Кемпника, дуби, які нині незаконно вирубують, висаджували понад 70 років тому. Виявляли незаконні рубки декілька ділянок, діаметри дерев теж там складали понад 60-70 сантиметрів. І суми шкоди, я от, чесно, не пам'ятаю так точну суму. Але в загальному це теж вийшло десь порядка 500 000 гривень. Ці випадки були завжди, щороку виявлялися, але от останніх оцих 2 роки це стало дуже масштабно. Дуже масштабно. Не знаю чому. Можливо, тому що потреба в дровах дуже велика для населення. Випилюють в основному акацію, просто акацію виробили раніше. Зараз залишилися дуби і от, бачите, от, в основному їх і випилюють. Випилюють ще через те, що вони дуже легко рубаються. Калорійність по опаленню не дуже висока, в акації більше, але просто доступність. Опалюють будинки у Мостовому переважно дровами, адже у громаді немає газопостачання, говорить заступниця сільського голови Світлана Пастушенко. Загалом на території Мостівської громади є лісництво, яке забезпечує людей дровами через виписку. Вони виписують і їм привозять. 5,5 складометрів, я знаю, це машина, там до 6 складометрів, це газон, це на зиму для однієї родини. Ну, можливо, і більше, тому що зараз домівки стають більшими, кращими на території, великими, їх треба опалювати, то, може, і більше треба на зиму. За словами Світлани Пастушенко, лісосмуги, які є у Мостівській громаді, потребують інвентаризації. Провести інвентаризацію – це дуже багато коштів треба. І в сільській раді цього немає для того, щоб провести інвентаризацію. Ось тому ми не можемо стати повноправними власниками цих лісосмуг. Велика розгалуженість теж лісополос, які розташовані на території громади, теж не дає можливості контролювати оцю несанкціоновану вирубку лісосмуг. У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у Головному управлінні Національної поліції у Миколаївській області зазначили, від працівників Доманівського лісництва та жителів Мостівської громади надійшло 4 звернення щодо незаконної вирубки дубів. У поліції повідомили, триває досудове розслідування. За вказаними фактами, слідчі відділення поліції номер 2 Вознесенського районного управління розпочали 4 кримінальні провадження за частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України – незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років. Йдеться у відповіді на інформаційний запит. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.